30 кращих книжок до 30-річчя Незалежності. В Україні оберуть 30 знакових книжок нашої Незалежності. Мета проєкту – створити та актуалізувати унікальний перелік найважливіших видань, які викликали суспільний резонанс, описують важливі історичні періоди чи події і формують імідж України за кордоном, а також сприяють єднанню всієї української нації. Ініціатор проєкту «Український інститут книги» і в студії «Ранку на Суспільному» його директорка Олександра Коваль. Доброго ранку, дякуємо, що завітали. Доброго ранку вам. Ми ось теж з Антоніною принесли книжечки з собою, які вважаємо, що вони мають стати, вважаємо їх знаковими в контексті української незалежності і маємо надію, що вони стануть теж ось в цьому списку 30 знакових книг. Ну, супер, а я хотіла якраз вам задати підступне питання. Які? А назовіть три книжки, які ви вважаєте знаковими. Ми про них трошечки пізніше розповімо, а зараз давайте поговоримо більше про те, звідки взялася ідея цього проєкту і що це за проєкт більш детально? Та, знаєте, для мене будь-яка промоція книжок і будь-яка згадка про книжки – це просто ця ідея, яка постійно в моїй голові. І ось чому би не скористатися нагодою 30-річчя Незалежності, щоб згадати про ті всі книжки, які були важливими для нас і в 90-ті, і в 2000-ні, і далі. Зараз, ну я так, ми вже почали проводити опитування людей, і я бачу, що все-таки свіжіші книжки перемагають, про старіші менше спогадів, менше людей, очевидно, бере участь в голосуванні, вони молодші, і хочеться їх повернути, бо і тоді видавалися дуже якісні книжки. А про старіші книжки ви говорите, це якого періоду? Ну, ми хотіли би, щоб до списку потрапили всі книжки від 91-го року видання і до 21-го року, тобто за 30 років. Це не значить, що буде по одній книжці за рік. Ні, ми такої мети не переслідуємо, щоб визначити конкретно по роках. Але хочеться, щоб і ті книжки, які вже не перевидаються, щоб про них теж згадали. Угу. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що вже почали проводити опитування. Вибір робитимуть українці, правильно? Давайте розкажемо, як можна приєднатися до голосування, як так. можна взяти в ньому участь. Голосування поки що не відкрите. Воно буде відкрите після того, коли ось наші експерти, ми розіслали опитувальні анкети дуже багатьом людям. Серед них бібліотекарі, видавці, автори, книжкові критики, літературознавці, журналісти. Також ми хотіли би дізнатися, які книжки вважають важливими наші депутати, міністри, представники органів місцевого самоврядування. І це, сподіваюся, що це створить для нас якусь таку картинку читаючого суспільства, саме в якій суспільній категорії хто що читає, хто що обирає. Ну, вже зараз можна сказати, я тільки переглядаю ці списки, вони ще будуть формуватися до кінця місяця. Я переглядаю і бачу, що все-таки читання бібліотекарів відрізняється від читання авторів і журналістів. І це теж цікавий такий досвід. Далі ми сформуємо цей довгий список, довжелезний, сподіваюся. І вже експерти, яких ми визначимо, вузьке коло експертів, оберуть 100-150, можливо, книжок, які найчастіше згадувалися, і визначить так званий довгий список, який ми і виставимо на голосування. Вже короткий список, напевно? Чи це ще довгий список? Це довгий. Угу. Перший – це довжелезний, довгий. А потім остаточний – це буде 30 книжок, які вже на народному голосуванні люди оберуть. Для цього ми створимо лендингову сторінку, на якій буде голосування,
і розповсюдимо цю інформацію скрізь. Дуже дякую, що ви теж цим цікавитеся, адже телебачення у нас оглядає 75% населення, інтернетом користується тільки 43%. І тому ви дуже важливі для того, щоб до нас доєдналося найбільше людей з регіонів. Оце для мене теж дуже важливо, щоб люди з кожної області, з кожного населеного пункту проголосували за ту книжку, яка є важливою для формування нашої держави, для формування суспільної свідомості і для нашої незалежності. Тобто це голосування буде на інтернет-сторінці і воно буде вже десь наступного місяця? Воно буде в кінці наступного місяця. Кінці наступного місяця. А відбуватиметься голосування яким чином? Чи будуть книжки, які претендуватимуть до входу так, в список топ-30, чи будуть вони поділені на якісь категорії, чи, можливо, якісь будуть номінації, тематика? Ну, хороша думка, але, напевно, ні. Угу. Але ми ще подумаємо. Але до кожної зі 100 книжок, які війдуть в цей довгий список, ми підготуємо короткий опис про те, що це за книжка і чому варто голосувати саме за неї. І люди зможуть не тільки обкладинку і назву побачити, а зможуть собі якось відновити в пам'яті, чи, можливо, дізнатися вперше, чому ж ця книжка потрапила до списку важливих. Ну, ось ми хотіли теж із вами, із глядачами, поділитися своїми книжками знаковими, які ми вважаємо. Ось особисто для мене, я вважаю, що до цього списку має потрапити роман «Амадока». Це третій роман Софії Андрухович, виданий 2020 року. Авторка писала роман цей протягом 3 років, від моменту задуму до реалізації минуло аж цілих 6 років, поки вона написала ось цей роман. Книжка товстелезна, але надзвичайно цікава. І розповідає історію чоловіка, який був травмований, поранений на сході України, і від тяжких травм чоловік повністю втратив пам'ять. І ось в цій книжці розповідається про те, як він частинками зустрів жінку і частинками відновлює цю пам'ять. А разом з тим, Амадока, за легендою, це найбільше в Європі озеро, яке було розташоване на території сучасної України. І свого часу воно раптово зникло, як і зникла пам'ять цього чоловіка. І ось разом з тим, як вертається пам'ять до цього чоловіка, ми знайсовуємо теж багато елементів. Ну, це вже така потужна агітація почалася. З'ясовуємо, де ж і куди ж зникло це озеро, і чи було воно насправді це озеро. Я думаю, що після вашої розповіді всі побіжать в бібліотеку за цією книжкою або купувати. Або до знайомих. Щиро раджу. Дивіться, ця книжка вже теж зачитана. Ще є онлайн-варіант, так? Можна, так, до речі, онлайн-варіант теж можна придбати. Читати або придбати. Так, ну і якщо вже Олександр розпочав цей флешмоб, то я його із радістю підхоплю. Для мене це книга, яка має увійти до топ-30, це Василь Шкляр. «Чорний ворон». Народна Шевченківська премія якогось там року. Так. Угу. Ця книга вперше була видана у 2009 році, і там описана визвольна боротьба в Україні 1920-х років. Я нічого не буду говорити далі, я просто зачитаю те, що тут є в анотації, я думаю, що багатьом стане зрозуміло. Отже, 1921 року долю 4-літньої війни, яку Росія розв'язала проти Української Народної Республіки, було вирішено на користь загарбника. Армія УНР опинилася інтернованою за колючим дротом колишніх польських союзників. Однак збройна боротьба ще роками тривала майже на всіх теренах України. Відчайдушний опір російським окупантам чинили повстанці Холодного Яру. На їхньому чорному бойовому прапорі був напис «Воля України або смерть». Мені здається, що те, що ви зараз всі почули, і ті події, які розгортаються в цій книзі, їх можна провести
від них можна провести аналогію до ситуації, яка відбувається нині в нашій країні, на жаль, і багато чого для себе зрозуміти. І ось, власне, повертаючись трошечки раніше до нашого ефіру, навіщо вшити історію, навіщо намагатися донести історію нашої нації до молодих поколінь, це все робиться для того, аби ніхто її не перекручував, не перебріхував і не додавав туди тих фактів, яких насправді немає. «Чорний ворон». Ось такі книжки, ми вважаємо, що мають потрапити до цього списку. Особисто ви, я не знаю, хотілося б вашу думку запитати, пані Олександро, які б ви назвали книжки? Чи є у вас хоча фаворит? Одну або три книжки, які мають потрапити до цього списку? Так, ви знаєте, це дуже важкий вибір, чесно кажучи. І я думала про це, але не придумала нічого кращого, як назвати книжку, з якої, я вважаю, почалася Україна. Це Ореста Суптельного «Україна. Історія». Це книжка, яка видавалася на початку 90-х якимись шаленими накладами. Сотні тисяч примірників. Я навіть хочу думати, що не було української родини, в яку би не потрапила ця книжка. У нас була. І це дуже важлива книжка. Після цього було ще багато інших історій, інших авторів. Вони, можливо, вже якісь сучасніші, кращі, але ця була дуже важливою. Ну і теж хочу назвати видання, до якого я особисто була причетною. Це повне зібрання творів Василя Стуса в 6 томах, 9 книгах. Це теж дуже важлива книжка. Знаково. Та, ну і, звичайно, нам треба згадувати Юрія Андруховича, його перший роман «Московіада» поки що перемагає Софію Андрухович. Угу. Ось це Тарас Прохасько, непрості, звичайно, це Марія Матіос, і це багато-багато інших важливих книжок. Не приховую, що більшість з них з'явилися в останнє десятиліття, тому що зараз якийсь дуже потужний вибух авторських таких проєктів. З'явилися нові автори, вони написали прекрасні книжки, видавці видають. Проблема в тому, що українці трохи замало читають і купують книжок. І тут ми теж дуже сподіваємося на телебачення, здавалося би, так? Що це, може, хтось вважає взаємовиключним, але телебаченню люди вірять. І я сподіваюся, що ви будете постійно нагадувати людям про те, що треба читати. Ну, зокрема, це ми бачимо таку співпрацю в нашій стратегії розвитку читання, яку ми розробили разом з Міністерством культурної інформаційної політики. Особливо хочу подякувати Олександру Ткаченкові, міністрові, за те, що він ініціював цю розробку стратегії. Тепер важливо, щоб її прийняли, затвердили на державному рівні, виділили достатньо фінансування. І тоді, за 5 років, я в це вірю, Україна з однієї з найменш читаючих країн в світі перейде в розряд середньочитаючих. Ну, ми теж на це сподіваємося. Маємо надію, будемо робити як працівники телебачення для цього все, що тільки можна. Олександра Коваль, директорка Українського інституту книги, була сьогодні гостею нашої студії. Ми вам вдячні за те, що ви завітали. І відпускаємо, тому що знаємо, що у вас сьогодні з паном міністром зустріч ще одразу, тому вас відпускаємо. Дуже дякуємо вам. Дякую.